Творчі майстер-класи працюють ось у цих наметах. Вони стоять вздовж усього каскаду фонтанів Райдуга. Там викладачі місцевих гуртків показують дітям, як ліпити із солоного тіста, складати папір у фігури чи робити листівки. Презентуємо свою роботу, показуємо результати, показуємо свої найкращі зразки. Наші майстри показують роботу, вміння працювати з кожею, з папером, з бісером, роботу з зачісок. Ми привезли своїх професіоналів, майстерів, педагогів, які роблять із бумаги, із клею, із бумаги, звичайної бумаги, зробимо птиці, робимо віночки красиві, шикарні для кожної сім'ї. Коли на каскаді тільки створюють вироби, у Вознесенівському парку вже показують готові сувеніри та обереги. Їх привезли сюди народні майстри з усього регіону. Світлана Чайка презентує кухонне приладдя. Усе з натурального дерева. Я люблю свій край, свій город, тому тематика моїх робіт – це запорозька тематика. Дуже часто використовую козаків з мультика, які прославляють наш город. Діти дуже люблять цей сюжет. А ось ці будиночки для птахів створює Валерій Подсадний. Займається цим вже 6 років. У роботі теж використовує натуральну деревину. Над одним виробом працює близько 2 днів. Дизайн вигадує сам, а розмальовувати допомагають місцеві художники. Спочатку це було таке натхнення, бо я побачив, як люди роблять, що вони вміють, а потім вже прийшла любов до птахів, бёрдвотчинг є таке поняття і так далі. І вже зараз ми будуємо ці домівочки, щоб вони були придатні для життя птахів. На наступний Покровський ярмарок майстри обіцяють привезти більше цікавих та оригінальних виробів. Кажуть, спеціально до Дня міста готуватимуть сувеніри у національному стилі. Наталія Гордибакіна, Юрій Поворознюк, телеканал Z.